Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні у Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми у Тернополі проведуть акцію протидій торгівлі людьми. Учасники акції візьмуть участь в грі «Лабіринт можливостей». Завданням буде зіграти роль особи, яка виїжджає за кордон у пошуках роботи та обрати правильні рішення. Долучатися можуть усі охочі. Лабіринт – це буде конструкція з картонних коробок, де людина, яка заходить, повинна сформувати валізу, що вона бере з собою в подорож, і відповідає на певних станціях на запитання. Коли людина правильно відповідає запитання, її направляють ці консультанти, які йдуть в одному напрямку. Якщо людина вагається, не знає відповідь або неправильно відповідає, вона проходить по зовсім іншій стежині цього лабіринту. На виході, якщо правильно людина відповіла, зустрічають представники громадської організації, дають нагороду цій людині і також інформаційні матеріали, щоб вона розповіла своїм рідним, знайомим і близьким про те, як не потрапити в таку ситуацію. Якщо людина помилилася, або трошки помилилася, і людина потрапила в групу ризику, її будуть зустрічати державні службовці, зокрема відповідальна особа, і будуть розповідати, як не потрапити в ситуацію торгівлі людьми. Зазначу, від початку року 9 жителів Тернопільщини стали жертвами торгівлі людьми. Про це повідомив начальник відділу по боротьбі з торгівлею людьми Головного управління Нацполіції в області Олександр Буняк. Було нами задокументовано, ще справа тягнеться з 2017 року. Цього року встановлено 3 особи, які були жертвами сексуальної експлуатації. Значить, експлуатувались вони в Республіку Польща. Значить, нами було встановлено особу, яка на території Тернопільської області вербувала молодих дівчат для секс-індустрії, тобто в борделі Польської Республіки. Значить, ці дівчата віком від 25 до 35 років. Значить, вказані дівчата є жителями Тернопільської області. Значить, нами встановлено дві дівчини, які безпосередньо вже експлуатувались в борделях Польщі, а також одна особа, яку мали направити до Польщі. Значить, вказаний злочин було задокументовано, особу притягнуто до відповідальності, значить, вказане кримінальне провадження направлено до Тернопільського міськрайонного суду, де на даний час проводяться судові слухання. Також нами було задокументовано групу з 2 осіб. Це жителі Тернопільської області, молоді студенти. Значить, вони за допомогою інтернет-мережі розміщували оголошення, де проводили вербування наших дівчат. Значить, нами встановлено 6 дівчат, яких 2 дівчини було відправлено до Турецької Республіки безпосередньо, де вони змушені були тікати з вказаного місця, це був бордель, а також 4 дівчини, які на території аеропорту Київ, значить, нами були затримані. Ми попередили відправку цих дівчат в місто Дубаї, Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогодні о 10-й годині у Тернополі біля архікатедрального собору розпочалися веселі канікули з Богом. Впродовж 10 днів священники разом з аніматорами розповідатимуть про Бога дітям віком від 8 до 16 років. Сьогодні до канікул з Богом долучилося 313 дітей. Під час веселих канікул з Богом діти самі проводитимуть святу літургію, каже отець Орест Павлівський. Також для дітей підготували розваги. Кожен день буде молитва, кожен день будуть розваги. І кожен день буде для добрих, чемних дітей, що? Морозиво. Ми є на початку табору «Веселі канікули з Богом», який в цьому році має особливу тему «Фейсінбук». Тобто діти починають сьогодні дуже багато пізнавати в світі, який є навколо них. Ми хочемо їхнє серце, їхній розум звернути до Святого Письма, тому що є рік Святої Євангелії, і хочемо, щоб вони себе могли пізнати в цьому письмі. Дуже цікавий спосіб Євангелії, а ззаду в нього зеркало, щоб діти могли побачити себе, цілуючи Євангеліє. Якраз оце, що ми говорили на початку, «Facing Book», побачити своє лице в Бук, це ніби так, як в цьому письмі. Це такий особливий новий підхід, який ми хочемо реалізувати
саме цим табором. Команда з фіолетовими пов'язками! Команда з зеленими пов'язками! Ваша капітанія реєстрації! Вже до Олексію проти! І ця цифра є! 300! Зразу зелені є команда з... Ми вдруге, ми були на нашій, на Східному, а тут ми відвідуємо церкву, дитина тут хрещення була, дитина тут в дитячому хорі церковному співає. Ми щонеділю відвідуємо ту церкву з сім'єю і от почули про таке. Звичайно, прийшли, саме головна церква в Тернополі, то як не бути тут на веселих канікулах з Богом. З цими дітьми познайомитись і весело провести час. Мені дуже цікаво, мені весело, тут багато моїх друзів, і мені тут подобається перебувати. Нові знайомства, напевно, ще. І веселі враження про ці канікули. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Вісім українських велосипедистів, які, подорожуючи Сполученими Штатами Америки та Канадою, збирають гроші пораненим ветеранам АТО, вже подолали 7200 кілометрів. Повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Зараз волонтери у Детройті прямують до Торонто. Там планують бути через 3 дні. Водій буса Ігор Амброзяк, який подорожував у складі групи, через стан здоров'я покинув проект. Тепер за кермом автомобіля велосипедист Дмитро Трокін. Зазначу, спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували 22 травня в Лос-Анджелесі. Щодня їдуть в середньому по 150 кілометрів. Закінчити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. Доїхаю вже до Детройта, щоб додати, що таке колоритне доволі місто. Ось. Райони переважно дійсно тут дуже бідні, занедбані. От, будинки такі обдерті. Можете побачити самі ззаді на фоні. Ось. Але можливо впереді буде чуть-чуть краща ситуація зараз. Подивлюся. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску. А я бажаю вам вдалого продовження дня, а головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!